Цими вихідними в столиці відкрили мурал легендарного привида Києва. Ескіз створили на основі фото одного з пілотів 40-ї бригади тактичної авіації. Основна мета заходу – привернути увагу до українських супергероїв та зібрати кошти на реабілітацію для дітей-пілотів, які загинули на війні. Більше про привида Києва та де його знайти – дивіться в нашому сюжеті. Легенда про привида Києва з'явилась в українському інфопросторі з перших днів війни, коли люди побачили, що закрите небо над Україною може лише наша авіація. Пілотів називали асами та дуже хвилювалися, коли російська пропаганда розповсюджувала фейки про смерть привида. Щоб вшанувати героїв, які тримали небо, на стіні столичного будинку за адресою Межигірська, 3 намалювали мурал. Художник Андрій Ковтун каже, майже тиждень не відходили від стіни, аби встигнути закінчити проєкт до Дня авіації. Я майже не їв, я тільки спав, відчиняв очі і їхав сюди. Ну, я навіть не знаю, скільки днів пройшло, я тут наче живу. Ми працювали, я в сьомій встаю і десь о 9-й йшов додому. Фото, що стало основою для муралу, було зроблене ще у 2019 році, коли пілоти випробовували нові шоломи, у яких виконують завдання і зараз. То саме на фото командування не розголошує. Адже привид Києва – це не одна людина, а зібраний образ льотчиків 40-ї бригади тактичної авіації, що з перших хвилин вторгнення РФ підняли літаки у небо і вступили в бій з ворогом. До того ж, як і у кожного супергероя, у привида також є свої помічники. Це багатотисячний колектив. Це не тільки пілоти, це представники наземного забезпечення, це інженерно-авіаційна служба, аеродромна. Це дуже багато людей, які для того, аби підняти в небо літак, працюють щохвилини. Так як військові захищають нашу країну, то кожна увага, кожна підтримка для нас є надзвичайно потужною. Ідея створення муралу належить благодійному фонду для моєї України, що опікується дітьми загиблих героїв. Серед 1600 дітей є й рідні пілотів, що загинули, тримаючи небо. Наразі фонд вже відправив на реабілітацію до Буковелі першу групу дітей і надалі збирає кошти, щоб відправити наступну. На сьогоднішній день ми ведемо перемовини з різними закордонними, в тому числі благодійними фондами. Попередньо готується поїздка до Болгарії на заключення, можливо, в подальшому програм, які будуть на постійній основі для дітей. Ну і ми сподіваємося, що ось зараз у нас перша група, а в подальшому це має бути дійсно на постійному рівні. А щоб про українського супергероя знали та пам'ятали, фонд розробляє програму популяризації легенди. Разом з видавництвом «Ранок» вони вже випустили перший комікс про привида Києва. Разом з креативною спільнотою, разом з творчими людьми ми плануємо реалізувати ряд медійних активностей, які будуть спрямовані саме на популяризацію цього героя, як на території України, так і за її межами. Мабуть, будемо робити акцент на закордон, тому що хочеться, щоб у світі знали, що і в Україні існують супергерої. В Україні ж вже розпочали роботу над сценарієм серіалу про наших супергероїв. Для цього зібрали 11 авторів, яких очолює голівудський сценарист. Його ім'я режисер Любомир Левицький поки тримає у таємниці. Проте вже відомо, що один з епізодів серіалу буде присвячений легенді про привида Києва. А сьогодні я працюю над тим, щоб зробити серіал, який буде об'єднувати в кожному фільмі зовсім нових героїв. Тобто тільки таким чином можна показувати всіх. Перші пілотні серії можуть вийти вже взимку. А поки українці чекають на втілений на екрані образ привида Києва, вони можуть допомагати дітям тих, хто став його прототипом. Анна Мельниченко, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».